Вас вітає телеканал Миколай. В ефірі програма «Це вас хвилює» в студії. Я Валерія Соботіна. Сьогодні традиційно у цій порі ми спілкуємось в бесіді, присвяченій юридичним питанням. Тема нашої сьогоднішньої програми – зміни у законодавстві та впровадження пілотних проєктів з напрямку державної реєстрації. Я нагадую вам, шановні телеглядачі, що у вас є можливість за нашою темою, якщо у вас є питання, зателефонувати до нашої студії за номерами 76-92-42. Так, за відповіді на наші питання ми звернулися до досвідченого експерта. Зустрічайте, будь ласка, у нас в студії заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації Георгій Олександрович Решетілов. Вітаю доброго вас. Доброго дня, Валерія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Перше в мене до вас питання. Яку інформацію ви можете повідомити широкому загалу щодо впровадження Міністерства юстиції України інноваційної системи електронного апостиля? Дякую за запитання. Ну, хотілося б звернути увагу, що Міністерством юстиції дійсно здійснено ціла низка реформ, направлених на покращення як сервісів, які надаються, маю на увазі, в першу чергу, адміністративних послуг, та і взагалом реформування та вдосконалення системи діяльності органів юстиції. Цей процес триває, і міністерством ініціюється, в тому числі за деякими пропозиціями головних територіальних управлінь юстиції, все нові напрямки, реформи, опробуються нові зміни в межах окремих пілотних проєктів. Наприкінці 2015 року, а саме з 20 листопада 2015 року, запрацював електронний реєстр апостилів. Тобто, фактично, раніше громадяни повинні були звертатися до головних територіальних управлінь юстиції. Документи направлялись до Міністерства юстиції. По окремим документам потрібно було звертатися до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції проводило відповідне апостилювання, потім громадяни повинні були звертатися до Міністерства юстиції, щоб отримати дані документи. Це незручно, якщо ми візьмемо статистику, то останні роки, маю на увазі, там десь 14, 13 та й так само 15, це приблизно 120 тисяч осіб на рік. По Україні це велика кількість, так, значна. І частина – це все ж таки звернення по місту Києву, і це більше всього на сьогоднішній день звернень за постелювання. В той же час багатьом стало зручніше і простіше. Що здійснено на сьогоднішній день? Всі документи з питань державної реєстрації актів цивільного стану, нотаріальні документи, судові документи, виписки з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань можна постелювати на місці. Що мається на увазі? Громадянин звертається до відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Маю на увазі з всіх питань, тобто з зазначених документів, і нотаріат, і судові, і виписки з зазначеного реєстру. Відповідний відділ приймає, перевіряє пакет документів, за допомогою сканує їх, за допомогою електронного реєстру апостилю направляє до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції розглядає, відповідно приймає рішення про проставлення апостилю, і відповідний працівник відділу державної реєстрації актів цивільного стану на місці здійснює, тобто робить таку відмітку і видає документи на руки громадянина. Тобто ця процедура стала не такою складною, так? Полегшила. Менше затрат часу, менше витрат коштів, не потрібно їхати до міста Києва. Це проходить швидше та зручніше. Тобто за місцем проживання людина може отримати документи, саме його постелювання, швидко, за незначну плату та зручно. Так, це дуже зручно. До яких органів юстиції Миколаївської області мають звертатися громадяни для проставлення апостиля на документах? Дивіться, на сьогоднішній день в Миколаївській області з електронним реєстром апостиля працює 13 відділів. Це по місту Миколаїв, це відділ державної реєстрації актів цивільного стану, управління державної реєстрації, простіше кажучи, для громадян обласний відділ. По районам, тобто не в кожному районі приймаються документи, але
Працюють 12 відділів з цього напрямку. Тобто, якщо не у своєму районі, то у сусідньому. Сусідньому можна отримати таку послугу. Перелік відділів розміщений на сайті управління юстиції. Там є на першій сторінці можна побачити відповідну закладку і прийти, можна побачити адреси, координати і назви відділів, які працюють з електронним реєстром апостилів. З цього приводу хотілося б звернути увагу на окреме питання статистики, щоб ми розуміли. Тобто 92% громадян за апостилем звертаються по місту Миколаїв саме до обласного відділу, який, якщо брати кількість опрацьованих документів, то це 93% документів. Що я маю на увазі? Тобто за перше півріччя з 1 січня по 30 червня 2016 року звернулося 705 громадян, і вони подали на апостилювання 1321 документ. З них 647 громадян і 1230 документів – це звернулося саме до обласного відділу. В той же час хотілося б звернути увагу, що черг немає навіть у в обласному відділі, хоча ми бачимо, що основна кількість загрожень звертається. Да? Черг немає, тобто документи приймаються обласним відділом з понеділка по п'ятницю і видаються, а районними з вівторка по суботу, оскільки різні графіки роботи відділів. Так. Тобто це, люди, на мою думку, бояться, це зручно. Люди бояться йти до інших 12 відділів, йдуть до обласного, виходить так? Сподіваюсь, що ні. Ми зараз посилили правороз'яснювальну роботу. Але все ж таки, по-перше, ця послуга користується попитом по місту Миколаїв значно більше. По-друге, у нас за отриманням апостилю може звертатися будь-яка особа. Тобто не обов'язково ви зі своїми документами повинні звертатися за апостилем. Тобто потрібні оригінали документів або передбачені відповідні засвідчені копії в деяких випадках. І будь-яка особа може звернутися для проставлення них апостилів. Ну, враховуючи, що ці документи готуються для використання за кордоном, часто або фірми допомагають, або там, де юристи, представники допомагають, вони частіше знаходяться в місті Миколаєві, і, мабуть, тому по місту Миколаєву попит значно більший. Так, зрозуміло. Які строки поставлення апостиля на документах? У нас є загальний строк, це 2 робочі дні. Тобто, 2 дні? Два робочі дні. Це дуже швидко. Це дуже швидко, тим паче, якщо беручи до уваги, як це було раніше. Так. Є окремі передбачені випадки, коли цей строк може бути продовжений до 20 робочих днів. Скажу одразу, це на практиці по Миколаївській області виключні випадки. Таких випадків я зараз вам не скажу у відсотках, але ми кажемо, ну, це менше 1%. Навіть так? Так, да. Де потрібно було продовжувати строк. Це здебільшого стосується. В електронному реєстрі апостилів є відповідний перелік підписів та печаток посадових осіб, які видають документи. Міністерство юстиції в електронному вигляді звіряє ці документи, наявні їх підписи і печатки з підписами і печатками, які містяться в реєстрі. І, наприклад, продовження строку розгляду документів може мати місце, якщо в реєстрі відсутній підпис або печатка відповідальної особи і потрібен час для їх отримання та звірення. Ось, наприклад, в таких деяких ситуаціях. В рідких випадках цього приводу. Хотілося б звернути з даного питання на ще одну особливість. Деякий час була невелика проблема з проставленням апостилю на виписки. Оскільки з початку даного року змінилось законодавство, і виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань видається без печатки та підпису, що створювало проблеми при апостилюванні, тому що в підзаконних актах не було процедури. На сьогоднішній день така процедура є, що документи видаються без печатки підпису, окрім виписок, які видаються для апостилювання.
І для отримання таких виписок громадяни можуть звернутися до обласного управління, маю на увазі Головного територіального управління юстиції в Миколаївській області. Звертатися потрібно по вулиці, раніше це була Катовського, зараз Январьова, 28. Там знаходиться управління державної реєстрації, в тих приміщеннях знаходжусь і я, і там знаходиться відділ, який видає саме виписки для апостилювання. Так, бо люди, які можуть проконсультувати, так, з цього які питання? Які можуть проконсультувати, ну, саме проставлення апостилі на всі документи, я зазначав, це здійснюється обласним відділом, він знаходиться на перелуку Кур'єрському, 7, а виписка, так само документи, створена процедура, що люди подають документи на виписку, вони подають квитанцію про оплату апостиля, і ми вже самостійно, зробивши виписку, передаємо документи до обласного відділу, щоб вони проставили на ній апостиль. І людина вже звертається до обласного відділу, к нам не повертається за випуску, щоб отримати. А кому зручно, ще можуть роздруковувати апостиль з реєстру. Тобто навіть так. Тобто і органи, які перевіряють, і в яких виникають сумніви або необхідність, можуть в реєстрі перевірити, чи ставився на даний документ апостиль, чи ні. Так, дякую вам. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є питання згідно нашої теми, ви можете звернутися до нашої студії за телефоном 76 92 42. Ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, скільки громадян скористалися новим сервісом? Ну, я вам зазначив цю інформацію, це у нас, якщо брати перше півріччя, то це 1321 громадянин. Якщо брати до уваги кінець 2015 року та липень місяць, то це близько 860 громадян і 1700 документів. Тобто продовжується рости процент. Кількість збільшується і попит є стабільним, тобто стабільно користується ця послуга, цей пілотний проєкт попитом, оскільки це зручно на сьогоднішній день. Так, дякую. Вручення свідоцтв про державну реєстрацію народження в пологових будинках. Про що ви можете розповісти про це? Ну, це ще одна новела запровадження Міністерством юстиції. Можливо, сьогодні ми про всі не зможемо з вами, не всі зможемо обговорити, але от це також нове і зручне сам безпосередньо для громадян, для мешканців міста Миколаєва та Миколаївської області. З 15 грудня 2015 року запроваджено пілотний проєкт на теренах міста Миколаєва. Тобто з 15 березня 2016 року запроваджено цей пілотний проєкт на теренах всієї Миколаївської області. На сьогоднішній день свідоцтво про народження дитини можна отримати не тільки у відповідному відділі державної реєстрації актів цивільного стану, не тільки, як це передбачено законодавством, у сільській або селищній раді, а можна отримати безпосередньо в пологовому будинку, одразу отримати малюк, може, свій перший документ. Та батьки, не витрачаючи додатково часу та зусиль. Особливо, коли мати, наприклад, одна буде виховувати дитину, їй потрібен буде час, щоб зробити ці документи. Так, і її вже зручніше, простіше, тобто Міністерство юстиції разом ми, Головне територіальне управління юстиції, намагаємося зробити кроки на зустріч громадянам. Як це буде робитися, розкажіть, будь ласка. Ну, не буде, це робиться. Перші у нас видачі були, ми робили з відповідними урочистими заходами, тобто запрошували органи місцевого самоврядування, органи влади, приймали участь засоби масової інформації, включаючи і ваш телеканал. Ми вручали подарунки, там перші рази, які видавали свідоцтва. На сьогоднішній день охоплені всі пологові будинки та всі лікарні, в яких є пологові відділення. Таких в Миколаївській області 18. Тобто на сьогоднішній день свідоцтво про народження дитини можна отримати в будь-якому пологовому будинку та в будь-якому відділенні в лікарні, де приймаються пологи.
За кожним таким пологом будинком або лікарнею закріплені відповідні відділи державної реєстрації актів цивільного стану, працівники яких, згідно з погодженим графіком з керівництвом лікарень, здійснюють виходи, приймають документи, потім виготовляють свідоцтва і потім повертаються і видають ці свідоцтва громадянам на руки. Це стало настільки просто зараз. Так, да, це стало просто, зручно і доступно кожному. Це пілотний проєктор, як і апостиль, який я намагаюсь всебічно підтримувати, тому що мені вони подобаються, я вважаю їх зручними для громадян. Так, дякуємо вам. Чи існують онлайн-сервіси з питань державної реєстрації актів цивільного стану? Існують, і одне слово хотів додати по попередньому питанню, щоб було розуміння. Це в пологу будинку отримання свідоцтв дедалі набирає популярності. Якщо ми кажемо перше півріччя і кажемо про кількість свідоцтв, виданих відділами, які закріплені за пологом будинку, то це 38% свідоцтв видано вже в пологу будинку. Якщо ми кажемо по даним липня, то це майже 52%. Тобто відсоток росте? Росте, ну і ми бачимо по відсотку, що він не тільки зростає умовно в одиниці, ми бачимо, що кожна друга мама та батько готові та отримують відповідні свідоцтва. Не всі отримують, оскільки деякі народжують в пологових будинках і відділеннях не по місцю своєї реєстрації, хочуть зареєструватися по місцю реєстрації, і не всі визначились з іменем на момент народження. Тому, якщо... Це об'єктивні підстави, а більшість, хто бажає, може отримати це легко. Що стосується вашого наступного питання, електронні сервіси, звертаю увагу телеглядачів, що на сьогоднішній день можна звернутися до відділів державної реєстрації актів цивільного стану міста Миколаєва, тобто до всіх в онлайн-режимі. На сайті Міністерства юстиції є електронний кабінет, де за відповідним посиланням можна зайти, заповнити відповідні заявки, вибрати послугу, яка потрібна, і обираючи її, там в залежності від послуги, там десь додаються скановані документи, десь квитанції, десь можливість оплати в онлайн-режимі. І по суті особа подає документи на такий онлайн-сервіс з питань державної реєстрації актів цивільного стану. Хоча цей сервіс, на мою особисту думку, потребує деякого опрацювання, оскільки він передбачає звернення особи впродовж 3 днів в час, який визначає особа, до відповідного відділу державної реєстрації актів цивільного стану з документами, оригіналами, які, наприклад, надавали скановані копії. І з моменту, як людина звернулася і показала оригінали, пред'явила, то починається відлік часу. Якщо це передбачено, наприклад, якщо це реєстрація шлюбу, ми знаємо про місячний термін, да? То він починає не з моменту, як людина заповнила заявку, а з моменту, як звернулася до відділу і пред'явила відповідні документи. Це, на мою думку, потребує ще доопрацювання. І ця послуга не так активно користується попитом на теренах міста Миколаєва. Я все ж таки пов'язую це з об'єктивними причинами. Ну, в більших містах вона користується більшим попитом, враховуючи, що в місті Миколаєві на протязі тривалого часу, ну, я маю на увазі там не тільки 16-й, а 15-й рік, відсутні черги в відділах державної реєстрації актів цивільного стану. В зв'язку з чим людина може, не використовуючи онлайн-сервіс, так само прийти з документами і, не чекаючи, не витрачаючи додаткового часу, звернутися та отримати послугу. Тому я вважаю, що онлайн-сервіси повинні поглиблюватися зі всіх напрямків роботи органів юстиції, а це потребує ще окремо доопрацювання, оскільки це пілотний проєкт, і я думаю, його попит буде в подальшому тільки зростати. Так, будемо сподіватися на це. Що ви можете розказати про новий сервіс від Міністерства юстиції України «Шлюб за годину»? На сьогоднішній день він не охоплює місто Миколаїв і Миколаївську область, але вважаю, що всі ми повинні про нього знати та
у випадку виникнення потреби або бажання мешканці міста Миколаєва можуть їм користуватися в наших сусідніх областях. Запровадження новий пілотний проєкт, його запровадження в місті Києві, місті Львові, місті Одесі, місті Маріуполі, в місті Северодонецьку і в місті Херсоні. Що мається на увазі? Тобто у нас законодавством передбачено, що реєстрація шлюбу здійснюється через місяць після реєстрації більше, відповідної заявки. Є випадки, коли цей строк може скорочуватися, і в межах того, що цей перелік не є вичерпним, Міністерство юстиції запровадило пілотний проєкт, за якою пари будуть визначати самостійно час, тобто вони можуть подати заявку і одружитися там через годину, через дві години за їх бажанням. Що передбачає даний пілотний проєкт? Створення органу місцевого самоврядування в окремих випадках органами влади, умов для цього. Тобто це комунальні або державні підприємства, які повинні забезпечити, тобто місця для цього, і на підставі звернення вони заповнюються заявка, договір, який направляється до відповідно закріпленого відділу державної реєстрації актів цивільного стану, працівник відділу державної реєстрації актів цивільного стану органів юстиції в визначений час виходить і проводить реєстрацію. Тобто ми на сьогоднішній день кажемо більше в теорії, тому що цей сервіс тільки починає от серпня працювати. І перші реєстрації пройшли. Вже перші реєстрації, можу помилитися, але вчора чи позавчора вони пройшли за участі міністра юстиції в Северодонецьку, де декілька пар за участю учасників антитерористичної операції змогли одружитися в день подачі заявок. На що розраховані? Тобто, в першу чергу, Маріуполь та Северодонецьк розраховані на наших військових, на захисників, тобто учасників антитерористичної операції, а також мешканців окупованих територій, точніше, територій проведення антитерористичної операції, які в силу обставин знаходяться там, але бажають зареєструватися з законодавством України. В Херсоні це в першу чергу розраховано на мешканців Криму, які так само в силу обставин знаходяться там, але мають бажання і намір одружитися за законодавством України. Тому що там вони це зробити за законодавством України не мають можливості. Київ, Львів, Одеса – це все ж таки такі великі міста, де розраховані там Львів, Одеса та й Київ, частково там туристи і десь така візитна картка для України, десь позитивний досвід. Десь паралель також частково можна провести навіть з Лас-Вегасом. Бачимо і бачили у фільмах, що одружитися в короткий час, в зручних умовах і на вибір тих, хто вирішив одружитися. Так. Десь так з цього приводу можливо зазначити. Дякую. Хто наразі здійснює прийом та видачу документів для державної реєстрації громадських формувань, окрім Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області? Окреме важливе питання. Щоб ми розуміли, ну, я зазначав, змінилася ціла низка законодавчих актів, нормативно-правових актів в 2016 році. На сьогоднішній день ліквідовані районні, міські, міськрайонні управління юстиції. Тобто залишилось тільки обласне управління юстиції, головне територіальне управління юстиції в Миколаївській області. У нас ще не змінена норма нового закону, де окремі повноваження щодо реєстрації громадських формувань здійснюють районні, міські, міськрайонні управління юстиції. В той же час, згідно рішення Кабінету міністрів, дані повноваження були покладені на обласні управління юстиції. Тобто я, як керівник управління державної реєстрації в складі Головного територіального управління юстиції, відповідні структурні підрозділи, які займаються цим питанням, здійснюють на сьогоднішній день реєстрацію всіх громадських формувань Миколаївської області. Ну, громадські формування, так, коротко ми маємо на це громадські об'єднання, це профспілки, це політичні партії, ну, відповідно, там ціла низка переліків, так. Переліків і питання так і залишилось. Там друковані засоби масової інформації, які здійснюють реєстрацію обласного управління.
Як ми розуміємо, це не всім зручно. Первомайськ, там Доманівка, їхати сюди зареєструватись. Міністерством та нами спільно вживаються заходи, щоб спростити можливість подачі, отримання документів. На сьогоднішній день для цього з'явились умови і та можливості. Здійснюють прийом документів, окрім обласного управління юстиції, три місцевих центри надання безоплатної правової допомоги. Вони почали на минулому тижні працювати. Тобто два із них розташовані в місті Миколаєві, і один зараз розташований в місті Вознесенському. Згідно нашої ініціативи, Миколаївською обласною державною адміністрацією розроблено розпорядження щодо підключення до даного питання центрів надання адміністративних послуг. Спільно в координації обласна державна адміністрація активно відізвалася до вирішення даного питання, і ми спільно зараз на цьому тижні запускаємо центри. Тобто у нас в кожному населеному пункті, маю на увазі там районного значення, створені центри надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день документи щодо громадських формувань можна подати через центри та отримати результати реєстраційної дії. Тобто реєструємо їх ми за допомогою реєстру отримуємо скановані документи, але подаються вони на місцях, щоб було зручно для громадян. Є ще проблеми. Ця проблема стосується того, що за законодавством та за технічними можливостями реєстру неможливо подати документи через центр надання адміністративних послуг щодо громадських формувань без статусу юридичної особи. Тобто подати на сьогоднішній день можливо тільки щодо громадських формувань зі статусом юридичної особи. Але і за законодавством, і за технічними можливостями до кінця року ми очікуємо зміни цієї ситуації щодо всіх громадських формувань, щоб можливо було подати документи через відповідні центри надання адміністративних послуг. І щоб адміністраторам та працівникам відповідних центрів було легше, нами визначено з адміністрацією і зараз підключаємо місцеві центри надання консультацій з питань, які виникають у адміністраторів в режимі Skype. Тобто, якщо виникають люди, питання, тільки починають працювати, якщо є питання по документам або інші, щоб це було зручно, починаємо консультувати їх в режимі Skype-зв'язку. Так, дякую вам. Дякую, що ви завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, нагадую вам, що з вами була програма «Це вас хвилює». І я, Валерія Суботіна, прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення.